Краплина крові, а дитині життя. Медична фундація Прикарпаття ініціювала масову здачу крові для хворого хлопчика. Минулого тижня до нас звернулися батьки коника Давида. Постала проблема в дитини рак крові, лейкемія. У дитини третя резус-позитивна група крові. Кожного дня йому потрібно для оновлення функціонального обігу крові в організмі від 3 до 4 літрів. Сьогодні ми пробували зініціювати масову здачу крові. Основна ціль була для того, щоб зібрати тромбоцитарну масу. Однак донорами тромбоцитарної маси може бути не кожен. Це специфічна маніпуляція, яка дозволяє в людей взяти велику кількість тромбоцитів для того, щоб переливати хворим. Ми маємо вже великий досвід відбору донорів. І можу сказати, що з 10 приблизно осіб ми можемо вибрати одного або двох. Це потрібні мужчини, які вже здавали кров до 25, найкраще до 40 років. Завдяки донорам обласна станція переливання крові може забезпечити усіх онкогематологічно хворих саме цими компонентами крові. В принципі, я донор постійно регулярно здаю кров. Не для кого, не для потреб. Тим, кому потрібно. Я приходжу взагалі так, здаю кров раз в два місяці. Прийшовши сьогодні, батько звернувся до дитини, прізвище Коник. Звернувся, каже, що треба тромбоцитів. Вирішив допомогти. Донором бути не лише благородно, а й почесно. В Україні людина, яка 40 разів добровільно здала кров, має встановлені пільги та привілеї.